В Ізраїлі призначені повторні парламентські вибори. Депутати Кнесету саморозпустилися без шуму і пилу. Яка причина такої досить дивної для українських нардепів відповідальності? Про це у матеріалі. Усі парламентські вибори в Ізраїлі завжди були достроковими, але це історичний прецедент. Новообраний Кнесет 21-го скликання не працював і півтора місяця. По суті, першим і єдиним його рішенням став закон про саморозпуск. Закон про розпуск Кнесету 21-го скликання в третьому читанні. За 74, проти 45. Закон затверджений у трьох читаннях. Тепер уже колишній Кнесет був сформований після виборів 9 квітня цього року. Створювати уряд, за їх підсумками, президент доручив керівнику правої партії Лікуд Беньяміну Нетаньягу, чинному главі уряду. На це відвели місяць, потім додатковий час, ще 2 тижні. Перемовини були складними, тривалими і успіхом не завершилися. Суперечки точилися навкруги закону про призов, який просуває партія «Наш дім Ізраїль» на чолі з вихідцем з Молдови Авігдором Ліберманом. Ця партія вимагає зобов'язати ультраортодоксів служити в армії, проти чого категорично проти релігійні партії. Лікуд не впорався з цим завданням – сформувати коаліцію, створити уряд. Через їх зближення з ультраортодоксами вони повністю несуть відповідальність за те, що Ізраїль тепер знову повертається до виборів. Нетаньягу у всьому звинувачує Лібермана, мовляв, зрадив ідеали правих. У лівому таборі ж свято. На нових виборах у них хороші шанси набрати більше мандатів і отримати право сформувати коаліційний уряд. Це неймовірно, просто неймовірно. А Віктор Ліберман тепер є частиною лівого табору. Він з лівого блоку. Ви віддаєте йому голоси за правих, а він не голосує за правий уряд. Це те, що ми бачимо. Тепер все спочатку. Передвиборча кампанія протягом літа, нові блоки і партії, нова розстановка сил і нові вибори. Вибори у Кнесет 22-го скликання відбудуться 17 вересня та обійдуться бюджету у додаткові 150 мільйонів доларів. Це певний рекорд для ізраїльської політики. Парламентські вибори двічі на рік. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».